Ракетна атака Кривого Рогу. Окупанти не вгамовуються. На цю годину відомо, що рашисти неодноразово вгатили по місту. Перший вибух пролунав близько 13-ї. Рашисти поцілили у промислове підприємство. І вже після 17-ї у Кривому Розі пролунали чергові вибухи. Росіяни знову поцілили ракетами по гідротехнічним спорудам. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. А наша знімальна група вже зранку працювала у Кривому Розі та спілкувалася з місцевими, які зазнали лиха після вчорашнього ракетного обстрілу. Анастасія Вільхова розкаже про все, що почула та побачила. Вода була ось тут ще. Отут вона проходила. Тому що в мене підвал, ось підвал, пройдіть, подивіться, там ще до сих пор вода стоїть повністю. Літня кухня в воді, по-моєму, є, ще не пішла. Ні, вона теж сарай, теж в воді, там маленька пристройка теж в воді, і дрова плавають. Такі реалії життя Любові Васильівни. Через ракетний обстріл рашистами її двір, літня кухня та сарай у воді. Та більш за все жінка переживає за город. Половину городу вже освободили, а так все залило. Поки дивилася, помидори цілі, картошка ту, що посадила, бо вона знаходиться ближче до хати, то теж ціла. Там десь якісь буряки бачили, цілі ще так торчать. Ну і перець торчить там з води, а там що буде, я ж не знаю. У воді й господарство пані Вікторії. Каже, на щастя, фундамент в домі високий, тому в будинок вода не потрапила. Але залило погреб, кухню та тимчасову споруду для життя влітку. От посуда, стояла вода. Матраси у нас повністю мокрі, і вони там лежать, сохнуть. Я не знаю, як це все далі буде, тому що мебель накрилась. Ну, дуже тяжело і трудно. Затопило й двір пані Світлани. Вона живе ближче всіх до річки Інгулець, тому в дім попасти не може й досі. У мене підвал, ляда в підвал у прихожій, він в домі підвал. Я відкрила і ото дивлюся, бурлить і бурлить, з річки тягнуло, там все оце витягувало. І чую, банки цокають там уже, драбина та злетіла вниз. І я виїхала, а що там зараз, я не можу сказати, тому що мені треба як йти, то треба отакі сапоги, щоб дійти додому туди. Через ракетний ворожий обстріл рівень води у річці піднявся до 2 метрів та підтопив 112 будинків та подвір'їв. Рятувальники кажуть, прибувало на 40 сантиметрів кожну годину. Надзвичайники ліквідовують наслідки й понині. Вода прибувала в кожну годину на 40 сантиметрів, вона достигла в деяких місцях до 2 метрів. Сьогодні впродовж ночі були встановлені ряд комплексних заходів, і рівень води на дану минуту він впав уже майже на 50 сантиметрів. І в наступні години він буде різко падати, тому що вода вже значно менше поступає в русло ріки Інгулець. Для зниження рівня води довелося підривати частину гідротехнічних споруд нижче за течією, зазначають у Криворізькій військовій адміністрації. Поставили кілька затворів. Загалом ввечері 14 вересня рашисти випустили по Кривому Рогу 7 ракет. Ніхто з людей не постраждав. Це було 4 ракети «Кінжал», ті самі дорогі і серйозні російські ракети, і 3 крилатих ракети «Іскандер». Значит, все удары наносились исключительно по гражданской инфраструктуре. Это гидросооружение. То есть фактически это была попытка орков смыть водой часть города Кривой Рог. У місті були організовані 4 пункти збору громадян для евакуації у безпечну зону. На ранок 5000 мешканців залишались без води. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».